Привіт, друзі! Далі продовжуємо слідкувати за змінами в законі про допомогу біженцям з України. Що нового, що змінилося, на якому етапі. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк і, звичайно, підпишіться, якщо ви дивитеся без підписки. Якщо у вас є бажання підтримати мій канал і мене особисто, в описі під відео ви знайдете все потрібне для того, щоб це зробити. На вчорашньому засіданні польського уряду розглядали новий законопроект про підтримку українських біженців в Польщі. Той славнозвісний закон, який всі ми чекаємо. Як повідомив заступник глави Міністерства внутрішніх справ і адміністрації Павло Шефернакер, згідно з новими правилами, будь-який біженець з України, який отримає номер ПЕСЕНЬ і виїде з Польщі, матиме цей номер замороженим, щоб не отримувати протягом цього часу польську допомогу. Знаєте, що є дуже багато людей, які собі зробили такий статус і їздять туди-сюди. Просто приїжджають, щоб отримати гроші. Польща каже, що так робити не добре, так вона не хоче давати допомогу. Якщо людина в Польщі, вона потребує, вона мусить бути в Польщі. Якщо виїжджає, ця можливість заморожується. На даний момент ви знаєте, яка ситуація. Якщо ви виїжджаєте з Польщі довше, ніж на 30 днів, тоді ви втрачаєте статус УКР, і ви тоді при поверненні маєте можливість його відновити, але один раз. Не можна там 2, 3, 4 рази порушити це правило, і потім стільки ж само раз відновити цей статус. Вам його раз можуть відновити, і то не завжди, не у всіх воєводствах. Тому це майте на увазі. З березня 23-го року уряд Польщі вводить плату за проживання для тих, хто уже знаходиться на колективному розміщенні більше, ніж 120 днів. Перші декілька місяців це буде 50%, а потім 75%. Я про це також говорив, що з березня місяця люди, які отримують допомогу від Польщі у вигляді безкоштовного житла, на жаль, будуть вже потім сплачувати певні кошти за це. І це вже узаконять з березня місяця. Безкоштовне житло буде зберігатися за людьми, які мають інвалідність, які мають дітей до 12 місяців на своєму утриманні. Також люди, які мають вже пенсійний вік, також опікуни 3 і більше дітей, а також люди, в яких критична ситуація в житті. Ну і, напевно, основне те, що більшість українців чекає, це прирівняння додатку ДІЄПЛ у вашому телефоні до карти побиту. Це теж розглядається, це теж розглядалося вчора, і якщо це приймуть, то це буде дуже класно, тому що вам не потрібно буде подаватися на карту побиту, не треба буде ходити в Ужгород, а просто потрібно буде мати ПЕСЕЛЬ УКР, встановити ДІЄПЛ, зареєструватися в МОБИВАТЕЛЬ і мати такі самі права, які мають люди з картою побиту. Я впевнений, що це приймуть, тому що це буде великим плюсом і полегшенням для урзів, які і так зараз зашиваються. Якщо вони це приймуть, а я впевнений, що це приймуть, тільки питання от в часі, коли це станеться, то це дуже допоможе багатьом українцям в Польщі. На даний момент ось такими новинами і такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, що вона для вас була корисною і цікавою. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, поділіться цією інформацією з друзями і залиште будь-який коментар під цим відео. З вами, як завжди, Саша Матвіїв. Слава Україні!